Українці, які через війну виїхали до країн Європейського Союзу, не обов'язково втрачають зв'язок із батьківщиною. Навпаки, для багатьох життя за кордоном стало поштовхом до переосмислення власної національної ідентичності. Саме таких висновків дійшли автори масштабного дослідження, яке охопило 5 європейських країн із найбільшою кількістю українських біженців. Що стало таким неочікуваним, можливо, для нас, це те, що перебування за кордоном не обов'язково розмиває українську ідентичність. Навіть навпаки, у багатьох випадках воно її кристалізує. Тобто люди, які в Україні могли не замислюватись над тим, якою мовою вони розмовляють, наприклад, чи вже користуються вони зразками української культури, чи практикують вони ідентичність, чи вони належать до українськості, як до ідентичності. Вони раптом в Європі гостро усвідомили те, що вони українці і що вони є частиною саме української нації. Тобто багато з наших респондентів сказали, що вони свідомо в Європі перейшли на українську мову і стали більше дивитися українські фільми, показувати дітям мультфільми і таке інше. Але паралельно з цим ми побачили і інший процес. Це зв'язок з Україною, він емоційно сильний став, тому що, можливо, там ностальгія і таке інше, але інституційно він став слабкий. Тобто люди з серцем в Україні, але їх щоденне життя, їх школа, їх робота, спілкування з державою через документи, медичні проблеми, вони всі вже, скажімо так, знаходяться поза українських інституцій, звичайно, і є така роздвоєність, і оце ключова вразливість. Водночас саме емоційна вразливість українців за кордоном стає мішенню для російської пропаганди. Її головна мета – не переконати людей відкрито підтримувати Росію, а посіяти розчарування, втому та відчуття покинутості. Саме через такі емоції поширюються найнебезпечніші наративи. Якщо сказати про наративи, то їх декілька, але вони працюють не прямі проросійські меседжі, а ті меседжі, які заходять через втому, через образу, через фрустрацію. Наприклад, українським біженцям кажуть про те, що Україна не цінує своїх, що це особливо діє на людей, які за кордоном втратили, наприклад, професійний статус. Лікарі, викладачі, інженери, вони працюють, скажімо так, не за своєю якоюсь кваліфікацією. До речі, це декваліфікація – один із результатів нашого дослідження, на жаль. Є такий наратив, як «повертатися немає сенсу». Його підсилює те, що діти, вони інтегруються в школи, у дорослих з'являється побутова стабілізація і з'являється страх починати все знову. Ще один такий наратив відомий, він уже давнішній, це «Захід втомився від України», і він підсилює це відчуття покинутості. І також є такий наратив, як «ми ж маємо спільне минуле з Росією». Це особливо небезпечний наратив для старшого покоління і для людей з російськомовного середовища. І люди стають вразливими не тому, що вони погано розуміють пропаганду, а тому, що пропаганда, скажімо так, приходить до них в моментах виснаження, якоїсь фрустрації. За словами дослідників, російський інформаційний вплив змінився. Він дедалі рідше діє через відкриту пропаганду. Натомість маскується під допомогу, культурні чи релігійні ініціативи. Саме тому розпізнати такі механізми стає значно складніше. Російський вплив став не таким прямолінійним, а більш таким мережевим. Тобто впливають вже не стільки через телевізор, і це не відверта пропаганда. Це таке поєднання меседжів в Телеграмі, в Тіктокі, плюс є псевдоукраїнські організації, церковні структури, культурні центри, є побутові чати,
так звані мирні акції, на яких виводять там Російська Православна Церква, наприклад, українських біженців, і якщо вони ходять до РПЦ. І є ще структури політичного лобіювання. І оця мімікрія, вона особливо небезпечна, тому що проросійські структури, вони подають себе як українські, як православні, як культурні, як гуманітарні, як там психологічна підтримка, там, не знаю, недільні школи для дітей при РПЦ. Тобто вони заходять не через ідеологію, а через потребу. Окрему увагу дослідники звертають на дітей, які тривалий час живуть за кордоном. Саме шкільне середовище поступово формує їхню нову соціальну ідентичність, а після кількох років адаптації рішення про повернення до України стає дедалі складнішим. Тому, наголошують експерти, збереження української ідентичності потребує системної підтримки держави. Оце те, що ми хотіли показати, що щоб вони не втрачали ідентичність, щоб вони залишалися нашими амбасадорами. Але що ми помітили, що якщо от у дорослих людей ідентичність посилюється, то у дітей і підлітків там ситуація інша. Для них ключовим середовищем комунікаційним є школа, тобто перебування в школі. І ми це назвали шкільний Рубікон, коли на 3-му році дитина вже починає ідентифікувати себе з своїм новим класом, зі своїми друзями, з якимось локальним середовищем, а локальне середовище формує локальну ідентичність. І ще у нас, ми зрозуміли, що точка неповернення – це десь 5 років. Тобто через 5 років рішення повернутися стає вже складним. Тобто це вже, особливо якщо це батьки з дітьми, які от навчались 5 років там, да, в місцевій школі, і дитина вже відмовляється. Якщо дорослі батьки готові повернутись, але вони, скажімо, роблять крок назустріч власної дитині раді неї, а дитина вже не хоче повертатись.